військова форма, нагрудні відзнаки та сльози. Обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності презентував книгу «Миттєвості війни». Видання присвятили подіям на Сході. Книгу присвятили жителям Миколаївської області, які боронили незалежність та територіальну цілісність України в зоні проведення антитерористичної операції. Це зібрання оповідей від першої особи, спогадів командирів та фотографій, на жаль, для когось останніх. Дуже важко було інтерв'ювати особливо рідних, близьких, тих, хто загинув. Ми доказували, що необхідність того, що найкращої пам'яті про їхніх синів, їх чоловіків і так далі, це буде ця книга. В написанні книги допомагали не лише військові. Значна частина матеріалу зібрана журналістами, які, ризикуючи життям, здобували інформацію майже на передовій. Ці поїздки залишились частиною мого життя. Частина мого серця залишилась в зоні проведення антитерористичної операції, тому що я працювала там, ми були на нульових позиціях, багато бійців стали вже добрими друзями, тому всі мої враження, всі почуття та емоції десь тут у книзі є. Війна змінює людей. Дехто знаходить в собі хист до військової справи, а дехто до творчості. Вот в этой книжке «Миттєвості війни» есть раздел, есть там порядка 10 или 15 рассказов, которые я, как начинающий автор, начал писать. Воспоминания, конечно, не очень приятные. Были разные моменты. Вот в своих книжках я пытаюсь писать не какую-то там жесткую, страшную правду, там, что вот кто-то там кого-то разорвало в клочья и так далее. Это, наверное, ну, не всем и нужно знать, а пытаюсь там найти какие-то более-менее веселые моменты. Друкували книгу спільними зусиллями міської та обласної влади у видавництві «Іліон». Наразі надруковано 1700 примірників, обсягом 500 сторінок. Книги, які були надруковані за бюджетні кошти, будуть розповсюджені по бібліотеках, школах, військових частинах. Ну, скільки можу сидіти, там, бачили хлопців, з якими непосередньо служив, як в них книги написано. Много написано со слов ребят. Так что то, что со слов ребят написано, это все очень правдиво, потому что ребята там сильно были, видели. До збору інформації для книги «Миттєвості війни» підійшли настільки ретельно, що матеріалів вистачило ще на одне видання, робоча назва якого «Дорогами війни». Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.